наше последнее слово ты услышишь немножко позже. Дуже спасибо, дякую. Катя. Спасибо. Дуже дякую. А, вот это вот ее история, фольклорная, вот такая очень народная, чувственная. Вот это вот ее история, 100%. За что я и переживаю. Потому что получается очень-очень ограниченный ее музыкальный жанр. Проте свій голос вона контролює краще за іншим учасницям. Ні, вона 100% дуже хороша. Чесно, я дуже задоволена. Але все ж таки, ну, кожна людина самокритична, залишаються якісь таємнички невеличкі, і я думаю, що я все ж таки залишу їх собі. Добре, Катюня, тоді будемо чекати. Угу. Дякую. Катя. Заспівати для Івана і